Якщо вам вночі подзвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні? У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом 1917 вже не працюю. Ми довго працюємо над далекобійною зброєю. Я би відповів вам узагальнено, якщо можна. А я знаходжусь в позитиві від нещодавньої відповіді наших партнерів. Війна технологічна. Ти дуже чекаєш якусь зброю, якусь броньовану техніку, коли вона приходить, люди воюють вже дроном. Якщо б сьогодні в Україні або найближчі місяці Україна б змогла отримати. Просто один приклад. Один приклад, і ви зрозумієте, як це працює. Україна змогла б отримати 10 систем Петріот для ключових індустріальних центрів України. Не буду говорити для яких, і так зрозуміло. Якщо б ці системи ми могли застосувати ближче до лінії фронту, вони б до нас не підійшли. Відступили. Ми би зламали їх лінії оборони і пішли би вперед. Не все йде по плану, не все залежить від нас. Деякі речі залежать від нас, деякі речі залежать від партнерів, тому є затягування тих чи інших процесів. Головне – мати план. І цей план є. Нам складно буде найближчі місяці, тому що є колихання в Сполучених Штатах Америки. У нас немає цієї альтернативи – не перемогти. Немає можливості програти, тому що що таке Україна програє? Програє – нас не буде, не буде нашого існування. Тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Кожна людина – це великі втрати для нас. І це дуже великі втрати для нас. Якщо подивитись на меседжі, які дає Путін, сьогодні він оперує фактами, цифрами, і все говорить про плани 30-го року. Ось вам і відповідь, що збирається робити він. Він бачить себе до 30-го року, а ми би хотіли з ним закінчити раніше.